Привіт. Музика якась робота? Я думаю, котик хай поговорить. На квітки є у вас? Так, є. Дайте мені. Котику дати мікрофончик і хай поговорить. Давай. Такі, давай. Еще да? С этим хорошим человеком. И мені мою треба відреставрувати, тому що я з нею катався вже від самого-самого початку. Ладно, все. Нам би котик, щоб поговорив мікрофон. Так притягнути туди мікрофон? Да. Зараз. Танюха, одна заправка. Thank you.